вихідними в Києві провели 10-ту ювілейну виставку безпородних собак «Кубок Барбоса». Домашні улюбленці мірялися вухами і хвостами, змагалися в красі й талантах, а деякі шукали собі господарів. Докладніше далі. Ці красені вже кілька років живуть у сім'ї. Чи змогли б вижити без своїх рятівників – невідомо. Його забрали в клініки, тому що в клініки там, ну, Освенцим, грубо говоря, був. У нас є фотографії, де він просто от худючий, там не кормили собак. А вторая дівчинка, вона була у бомжа. І він її там збивав. А ці чотири лапі саме шукають домівку. Кожному, хто йде повз, показують, лагідно і вірно любитимуть своїх господарів. Серед них і Хані. Волонтери кажуть, не змогли б спокійно спати, якби кинули її на призволяще. Її хазяйка була алкоголічкою. Кожного року її мама приводила цуценят, які, звісно, нікому не були потрібні і помирали в тому ж середовищі. Ми пристроїли її маму, її цуценят. Одна Хані лишилася і все чекає на свій щасливий хвиток. Кубок Барбоса – особливе змагання. Тут породисті песики тільки у групі підтримки. Журі складно визначити переможця, адже чітких стандартів немає. Крім талантів, оцінювали дружбу та прихильність між собакою і господарем. Найкращий Барбос року має бути не лише найталановитішим. А от коли іскри в глазах у чоловіка, іскорки в глазах у собаки, це дійсно достойні кандидати на Кубки Барбоса, оцінюється безпородність собаки. Наскільки вона не схожа на яку-либо із пород, або наскільки вона не схожа на якусь узнаваємую помісь. Це, да, це плюс для такої собаки. Вона має бути максимально безпородна. Фізичні вади теж не завадять стати чемпіоном. Щасливий Кекс разом зі своєю власницею вже має кілька нагород. Ми отримали третє місце за полосу препятствий. Ну, ми показували, як ми можемо бігати, що собака повністю соціально адаптована. Отримали в прошлому году титул «Собаки-улибаки». Костюмовані турніри, змагання зі слухняності та конкурси талантів. Кожен песик і господар змогли себе проявити. Марина з Пепою щойно з рингу. Вони отримали почесне звання чемпіонів схожості у номінації «Як дві краплі води». Победа нам досталась за то, что мы обе улыбались. А мы еще хотим поучаствовать в конкурсе ушей, но мы уже очень-очень рады победе. А ще організатори збирають необхідні речі для барбосів-безхатченків, щоб і їх зробити щасливими. Адже для дружби порода не важлива. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.